Україномовне середовище у Харкові, де та як вивчити українську та прокачати свій скіл, курси, тренінги, лекції і українська у побуті. Про особистий досвід розкаже наш гість, це Олесь Штепчук, він є громадським діячем. Доброго ранку, пане Олесь. Доброго ранку. Тож, як має виглядати лагідна українізація, на вашу думку? Ну, по-перше, це створення попиту, тобто, коли ти десь починаєш звертатися, починаєш спілкуватися, тобто людина автоматично, якщо в неї є поштовх до цього, вона переходить. Таким чином я і всі, хто в Харкові перейшли на українську, вони навколо себе, в магазинах і там, де вони кожного дня спілкуються, вони викликають цю реакцію і бажання там в кафе, в магазинах, в школах, на роботі і так далі. Вони створюють навколо себе це середовище. Якщо ми говоримо про особисту українізацію, вона зазвичай викликається зацікавленням в собі, відгомоном якимось. В мене це було, коли, по-перше, в Харкові на Червоній Руті я побачив і почув, що є цікава українська музика, і в мені це заграло. Потім, у 2004 році, я побачив поштовх до свободи. От, і я виходець з донбаських теренів, вихований в російськомовному середовищі, я відчув, що саме оця свобода, плюс ця мелодіка, це є моє. От, і потім, вже 4 роки тому, я остаточно перейшов. До цього, правда, якийсь час я мав підготовку, я читав, я повністю замінив свій культурний і інформаційний простір на український. І це велике відкриття. Насправді, і я вважаю, що це величезна можливість для людей, особливо які довгий час знаходились в російськомовному просторі, відкрити для себе багато нового, і це такий новий світ, можна сказати. І найцікавіше в цьому, що, скоріш за все, це внутрішній світ, це відкриття себе через це, своїх. Це як коли ти знаходиш свої смаки, свої кольори і так далі, а це ти знаходиш свої слова, які тобі більш притаманні, які більше відображають твої відчуття, твою мелодику. Мова – це, в першу чергу, вона передає ті звуки, які були на цих теренах. Тобто, якщо ми чуємо тут птахів, якщо ми чуємо тут звірів, якщо ми чуємо звуки природи, то вони так чи інакше вони передаються через мову. І українська, вона природньо відображає це все більш гармонійно. Тобто українська для вас це така якраз і єдність із тим, що оточує, і насправді воно трошки стає ближчим. Вся ця природа, все це, весь цей ресурс, це в середовище, оскільки ви сказали, що коли людина, наприклад, для себе обирає українську не лише у там професійному контексті, а й там в особистому, приватному спілкуванні, то формується відповідне середовище. Воно вже сформувалось вже у вас зараз, де збирається харківське товариство. Українське товариство? Збирається в різних місцях. Так сталося, що спочатку це була, до того, як я перейшов 4 роки тому, для мене була це мова активності, мова громадянина, можна сказати, тому що на громадських акціях ми зазвичай спілкувалися українською. Це люди, для яких Україна відповідно важить більше, ніж там на власних серед власних цінностей, вона важить багато, і відповідно природньо говорити мовою цієї держави, мовою тих, хто ішов державницьким шляхом до тебе, і вони спілкувалися українською, це була мова в першу чергу. Зараз вже мова і театру, є театр ПС, наприклад, який є дитячий театр, це центр театральних
Є наш дитячий родинний клуб «Мовограй», де ми збираємось по суботах для того, щоб діти могли і мали це середовище, де ми спілкуємося, розвиваємося. Є троє вже, це тих, що я знаю, ті, що постійно діють, курсів української. Одні з них, я так розумію, там вже більше, ніж дві групи. Вони в університеті радіоелектроніки. І цим я пишаюсь, тому що це моя альма-матер, яка для мене трошки з несподіваного боку проявилася. Я її не знав, принаймні таке. І ще приємно, що туди були долучені міські кошти. Вони виграли, були переможці в минулому році на порталі харків'янина, і вони отримали фінансування. Це добре, це теж певна гармонія, тому що держава має піклуватися про українську, тому що українська – це ще і безпековий фактор, в принципі. От, де ще? Є навіть фітнес-студія, яку я знаю, де тренер викладає українською. Тут працює принцип «свій до свого по своє». От, і через те, що спільнота не така велика, хоча я дуже сподіваюся, що я багатьох не знаю, тих, хто перейшов, але от ми зустрічалися, наприклад, після прийняття мовного закону, тих, хто перейшов, це була дуже цікава така натхненна зустріч. Виявилося, що всі, з ким, всі, хто перейшов, вони в чомусь досягли, всі цікаві особистості. В принципі, це зрозуміло, тому що це шлях розвитку і це шлях певного, не те щоб спротиву, певної сили, тому що кожного дня в російськомовному середовищі спілкуватися українською, це треба мати певні риси характеру, певну впертість і як це називається, мовну стійкість. Угу. Як у вивчення, я думаю, що будь-якої мови допомагають ресурси, допомагає література, фільми і так далі. От цифрова українська у цьому контексті для вас, які є ресурси, технології, які вам допомагають або забарвлюють вашу мову, і ну от що порекомендуєте? Дуже раджу, є такий застосунок, він називається Read. От, він дуже так, як на мене, правильно зроблений, він кожного дня в певний час пропонує вам три нових слова. Зазвичай це такі незагально вживані слова. Наприклад, сьогодні було хитавиця. Це трошки з морського, це як бовтанка, коли тебе хитає на хвилях. І там розписано в картинках дуже такий ефективний спосіб навчання. Є канал на Телеграмі. Коректоріум, здається, називається. Неважко знайти ще інші, і застосунки мобільні, і канали. Все це є. Є канали на YouTube. Я навіть знаходив для іноземців канали, а тим більше є серія передач, Суспільне створила теж, є на радіо, які теж можна слухати і в подкастах і так далі. Тобто інструментарія вдосталь, і так, він не лежить на поверхні, але якщо його трошки пошукати, то знайти не важко. Є ми, яких теж не важко знайти в Фейсбуці, і ми з радістю один одному допомагаємо, є всім новачкам відповідно. На щастя, ми постійно зустрічаємо ці переходи. Вони важливі, тому що кожен перехід, він тягне за собою певний ланцюжок. От. І коли людина починає спілкуватися, я з власного досвіду знаю, що це розширюється коло. От, свіжі приклади в мене, коли я спілкувався з людиною з Києва, вже у віці, але от ця людина не говорила, а зі мною перейшла, каже, треба починати. От. Або в мене почався ізраїльський проєкт, на якому я зустрівся з запоріжцями, ну, зустрівся віртуальними в скайпі. І вони теж, вони почали зі мною потрошку спілкуватися українською. От. Це так працює. Цієї п'ятниці радіодиктант Національної єдності. Чи будете писати і чи писали торік? Де хочу.
От, не буду зарікатися, тому що вже четвертий рік хочу, але сподіваюся, що в цьому році нарешті це станеться. Чому потрібно писати і чому ви особисто хочете його написати? Перевірити це як перевірити себе чи доєднатися? Безумовно, і перевірити себе, і доєднатися до спільноти. Тим більше, що я більшість там знаю, і є багато людей, яких я поважаю, які вже це зробили. Це така хороша традиція. Ну, нехай вас цьогоріч все-таки вдасться написати диктант, і на відміну нехай буде. Дякую. Дякую вам за участь у програмі нашій. Нагадаю, у студії «Твого ранку» був Олесь Штепчук, це громадський діяч. Говорили з ним про україномовне середовище у Харкові, про те, які сьогодні ресурси та технології існують для того, аби покращити свою українську або опанувати її і зробити більш якіснішим спілкуванням.